Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я всіх вас запрошую до нашої нової подорожі, граючи за Орденштат Бургундію у світі, де Другу світову війну виграла Німеччина. Тож, друзі, це The New Order Mod, або ж новий світовий порядок. Тут дуже буде багато подій, я рекомендую додивитися цей відеоролик до кінця. Фінал був просто неочікуваний для мене, чесно кажучи. Також рекомендую заварити вам кавіль із молоком, зробити собі чайку, а ми починаємо. Отже, друзі, 1 січня 1962 рік, Орденштат Бургундія, Генріха Гіммлера. Це лідер, який має доволі таке специфічне явище в цій геополітичній складовій, а в складовій, де Німеччина виграла Другу світову війну, поработила практично всю Європу, більшість із них зробила своїми надійними союзниками, які не мають права на майбутнє, тобто все керується з Берліна, ну і Орденштат Бургундія, яка спостерігає, що 19 січня перший удар Рейха був нанесений по космосу, таким чином. Це дало поштовх до німецького панування в космосі, але також наразило Адольфа Гітлера на великі неприємності, так як на нього був скоєний замах. Також це не помішало Бургундії в кінці 1962 року зробити ядерний арсенал свій реальним та стати ядерною державою. Це вже, ну, ми, по суті, третя того, що є японці, німці і американці. Але також новина, яка сколихнула світ 17 жовтня 1963 року, новина полягала в тому, що Адольф Гітлер, покоритель нашого альтернативного світу, він помер. Це спричинило безперечно громадянську війну в Німеччині, яка була неминуча і яка була на руку, по суті, нашому Генріхові Гіммлерові, який таким чином намагався повернути свій вплив на Берлін і старався зробити все, щоб його там прибіжники, його прихильники виграли цю громадянську війну та дали йому особливі привілеї в Європі. Він, так би мовити, був би тіньовим правителем нової Європи. Згодом це спричинило також у листопаді 1963 року війну Франко-Бургундська війна. Вона була спричинена за те, що, ну, ми живемо на окупованій території французів, які не дуже були доволі порядком, який нісся по суті на цих територіях. Тож нашим військам довелося вступити в це нерівне протистояння, так як французи не були готові до нього. Були провокації, наша армія стрімко рухалася на Париж. Париж був не надійно укріплений зі сторони французів. Тож, до уже 4 листопада 1963 року Париж був взятий нашими бургундськими друзями, а згодом 13 листопада ми накинулися на Німеччину та уклали новий договір, в якому Париж відходить до нас, а значна частина промислової зони, от такої політичної впливової зони Франції, була під контролем Генріха Гіммлера. Фокусів тут, звісно ж, є на укріплення нашої нової молодої держави. Це країна, в яку точно ніхто не хотів би попасти, тому що тут під великою підозрою практично всі, ми продовжуємо свою підтримку громадянській війні проти Шпеєра та Бормана, наших сил, яким надаємо людські ресурси, укомплектування, добровольців. По фокусах теж ми допомагаємо нашим союзникам, але не так сталося, як гадалося. В кінці кінців, у травні 1964 року, Німеччина Шпеєра все ж таки отримала верх у цьому протистоянні, а 25 травня 1964 року проголосила про те, що Шпеєр об'єднав усю Німеччину. З одної сторони, для нас не дуже добре закінчився цей конфлікт, того, що ми не підтримали свої сили, нам не вдалося заручитися достатньою підтримкою в цьому конфліктові, але з іншої сторони, Шпеєр гарантує реформи, тож він точно не буде чіпати нас у цьому суровому світі, в якому на просторах колишнього Радянського Союзу йде постійно боротьба за об'єднання. Також, от як ми маємо нагоду спостерігати, Республіка Україна звільнюється від впливу нацистів та об'єднує свою державу, роблячи її республіку, а українців, ну, дає українцям нагоду керувати своєю державою.
Врешті-решт, в 1965 році у нашому орденштаті Бургундії був спричинений конфлікт, який називається «Громадянська війна» або ж «Розпад СС Орденштата Бургундію». Це дуже був великий удар по Генріхові Гіммлерові, який за такий короткий час постарів. Наші боєздатні часті намагалися стримати от такий наплив. Дуже жорстока боротьба, протистояння за відновлення контролю над СС Орденштатом Бургундією. Ми, безперечно, кинули всі свої сили для того, щоб зберегти і для того, аби виграти цей конфлікт. Я, чесно вам скажу, багато дивізій, це практично половина своїх дивізій, я втратив у цьому протистоянні. В кінці кінців в мене залишилося лише невеличка частина дивізій, які відновлення яких до цього конфлікту практично зайняло би десятиліття. Тож у цьому конфлікту ми використали весь свій потенціал. Врешті-решт із тяжкими боями 1965 року по 1966 рік ми взяли ініціативу у свої руки, розгромили ворога, стримали їх спочатку недалеко, того, що вони стрімко рухалися в наш напрямок. Потім провели контратаку, залишилося із 25 дивізій всього-навсього 11 дивізій, яким довелося стримати величезний тиск ворога, союзного ворога, і врешті-решт одна із сторін 12 лютого 66-го року капітулювала, а потім бельгійської столиці капітуляція залишається лише питання часу. В кінці кінців, на початку березня 1966 року, наші війська стрімко йдуть на Брюссель. Ми захопили повністю тотальну таку ініціативу, друзі. Генріх Гіммлер, по суті, вийшов сухим із такого конфлікту, він утримав свою владу, але це були останні строки його правління, які дали нагоду зрозуміти, що на цьому у нас практично все. То, що ігровий контент завершився перемогою Генріха Гіммлера у громадянській війні в розпаді Орденштата Бургундію, ніхто не очікував, думаю, з розробників, що поки що буде таке протистояння. Я на свою катку в коротенькій альтернативній історії повністю переміг, ми утримали цю владу, але ніяк не попливали на геополітичне складове Європи. Тобто, чесно кажучи, були допущені помилки, а може так склалося, я не підтримав свої легітимні сили для того, щоб контролювати Берлін. Таким чином контент завершився, якщо, може, при іншій розкладці було би, напевно, інша альтернативна історія. Але у нас є аркадні рішення, це спричинити Третю світову війну, або ж почати Великий суд, Великий суд, в якому нас перекине грати за Нову Зеландію. Це один із варіантів. Є в нас можливість Королівської битви, є в нас можливість відключити всі ядерні арсенали, це продумано розробниками, якщо ігрового контенту вистачить недостатньо, або переключитися взагалі на іншу країну, граючи за яку ми би продовжили цю альтернативну історію. Але цього я не захотів, ми вибрали імперію зла, таким чином нас перекинуло в альтернативний всесвіт, у якому Адольф Фюрерович Гітлер залишається живим, і у нас є нагода справді протистояти проти великих країн, це велика російська держава, яка є єдина із центром у Москві, Сполученими Штатами Америки, з японцями, сферу взаємного процвітіння і іншими силами для повністю тотального геополітичного панування. Оце такий неочікуваний фінал. Я сподіваюся, що даний історичний відрізок часу альтернативної нашої історії вам сподобався. Ви поставите лайки, підпишетеся на канал, напишете свої враження в коментарях, що вам сподобалося, а що стало неочікуваною несподіванкою. В будь-якому випадку, як така катка, граючи від себе, від ютубера, скажу, що я очікував більшого, то що я справді сподівався на панування Європою, на те, що Генріх Гіммлер замінить Гітлера і буде підкорювати жорстокими методами його імперію. А наразі не так склалося, як гадалося. Дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і до нових зустрічей.